Програма модернізації електротранспорту діє з 2015 року. За цей час у місті придбано 65 нових сучасних тролейбусів, 28 нових автобусів, отримали друге життя більше 40 тролейбусів. Це дозволило не тільки мінімізувати монополію маршруток, замінити застарілий транспорт, а й зменшити інтервал його руху. Это уникальная разработка, которая включает в себя не только реконструкцию подвижного состава, которых за последние годы сделано уже 43, а еще и на 11 была установлена уникальная дизель-генераторная установка, которая позволяет нашим троллейбусам доезжать до дальних точек, где невозможно проложить троллейбусную линию. Це дуже важливо для розвитку інфраструктури нашого міста. Цей тролейбус курсуватиме 14-тим маршрутом – від станції швидкісного трамвая «Електрозаводська» до заводу гірничого обладнання. Та перший свій рейс ця машина здійснила в 1989 році. Общий пробіг його составив до ремонту 1 970 кілометрів. Мы ему восстановили, даем новую жизнь. Капитальный ремонт на сегодняшний день – это не только взять поломанный и отремонтировать троллейбус. Это еще и система обслуживания троллейбуса для безопасной перевозки наших пассажиров. Оновлений тролейбус має значні переваги в комфорті, як для пасажирів, так і для водія. Після капремонту тут є знижена підлога для пасажирів з обмеженими можливостями, встановлені нові сучасні вузли та агрегати. У салоні тролейбуса нові зручні сидіння та система вентиляції. У кабіні водія діє енергоощадна система керування. Це один із задніх тролейбусів, який ЗУ-9, який має цю нову електроніку, яка дозволяє економити до 40%, по-моєму, якщо не ошибаюсь, електроенергії. Другий дизайн, хороша печка в кабіні, гріє. Можна показати себе з хорошої сторони. У рамках програми модернізації електротранспорту місто закупить ще 30 нових тролейбусів. На стадії реалізації проєкт з міжнародною фінансовою корпорацією з придбання 50 нових трамваїв. При цьому у місті планують зробити безкоштовним проїзд в електротранспорті для всіх пасажирів. Іван Проводов, Микола Замковий. Цей день.